Ситуація в районі проведення антитерористичної операції напружена. Російсько-терористичні війська продовжують обстріл позицій Збройних сил України. За минулу добу ворог 52 рази відкривав вогонь по опорних пунктах українських військ. На Донецькому напрямку вогнем з танку, мінометів калібру 120 та 82 мм, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів і різних систем та великокаліберних кулеметів противник накривав опорні пункти в районі Авдіївки. 82-мм міномети, озброєння бойової машини піхоти, гранатомети та кулемети великих калібрів ворог застосовував по позиціях поблизу населеного пункту Піски, а по опорних пунктах поруч Луганського 120-мм міномети та озброєння бойової машини піхоти. По захисниках Кам'янки противник гатив з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів, а по оборонцях шахти Бутівка 82-мм мінометів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та кулеметів великих калібрів. З мінометів калібру 82 мм та гранатометів бив по позиціях поблизу Троїцького та Верхньоторецького. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї ворог вів вогонь по опорних пунктах неподалік Зайцевого. В районі населеного пункту Піски діяли ворожі снайпери. На Приморському напрямку артилерію калібру 122 мм, 82-мм міномети, озброєння бойової машини піхоти, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю противник застосовував по позиціях поруч Водяного. З мінометів калібру 120 та 82 мм, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по опорних пунктах поруч Павлополя. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстрілював захисників Гнутового. А з переносної реактивної системи «Град Партизан» мінометів калібру 82 мм, озброєння бойової машини піхоти ворог гатив по оборонцях Широкиного. З мінометів калібру 82 мм противник бив по позиціях поруч Красногорівки, а по опорних пунктах поблизу Мар'їнки з гранатометів та кулеметів. В районі Водяного, Новотроїцького та Новомихайлівки активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів 120-го калібру накривав позиції поруч Кримського, а 82-мм міномети, гранатомети та кулемети великих калібрів застосовував поблизу Новозванівки та Новоолександрівки. Крім того, захисників Новоолександрівки російсько-окупаційні підрозділи обстріляли з озброєння бойової машини піхоти, а оборонців Троїцького – з автоматичних гранатометів. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї ворог вів вогонь по позиціях поруч станиці Луганської та Лобачевого. В районі Новоолександрівки активізувались ворожі снайпери. За минулу добу 9 військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення.